Уволить Дмитрия Старожука с должности первого заместителя генпрокурора требует нардеп Сергей Каплин. По его словам, Старожук – креатура Арсения Яценюка и получил должность в ГПУ по квоте Народного фронта. Нардеп утверждает, что именно из-за этого ГПУ закрыло все уголовные производства в отношении бывшего премьера. Мы вымогаем три вещи. Первое. Звільнити Старожука з займаної посади, бо є абсолютно ненормальним і прикладом політичної корупції, коли права рука Арсенія Яценюка, екс-прем'єр-міністра, займає таку високу посаду у головному правоохоронному органі. Друге, ми звернулися до НАЗК, аби розслідували конфлікт інтересів між Яценюком, якого підозрюють у багатомільярдній корупції, і Старожуком, якого призначили. І третя важлива складова – парламент повинен перевірити кожну буковку, кожне слово, кожну дію слідчих, які розслідували справи, що стосуються Яценюка.